У Дніпропетровську гучно відсвяткували 68-му річницю незалежності Ізраїлю. З нагоди свята у стінах культурно-ділового центру «Менора» зібралося близько 2000 гостей. Чимало з них приїхали з-за кордону. Розмах заходу відзначили і наші кореспонденти. У «Менорі» не проштовхнутися. На свято до культурного центру з'їхалося кілька тисяч чоловік з багатьох країн Європи та СНД. Аби потрапити всередину, вишикувалася ціла черга з посадовців, айтішників, науковців та митців. Словом, зустріти тут можна представників найрізноманітніших професій. Буде дуже багато гостей, буде дуже багато представників з інших країн, будуть гості з міської адміністрації, обласної адміністрації, обласна рада. Буде дуже-дуже багато гостей сьогодні, і цьому ми раді. Сумувати гостям не доведеться, запевняють організатори заходу. Адже спеціально до святкової дати у культурному центрі підготували неабияку програму. Дуже масштабне мероприятие – це знайомство з культурою Ізраїля, з традиціями Ізраїля, а також з багатим наслідком країни. Так, у музеї Голокосту відкрили першу в Україні стаціонарну виставку, присвячену створенню і розвитку Ізраїлю. Аналогів не знайти, додають історики. На огляд відвідувачів представлено більше сотні експонатів, пов'язаних з історичними подіями чи важливими для держави постатями. Абсолютно природно, що в нашому музеї, в якому дуже багато експозицій вперше з'являється, перша експозиція присвячена вірменському геноциду, перша експозиція присвячена трагедії кримсько-татарського народу. Очевидно, що логічно, що в цьому музеї і перша виставка, перша експозиція присвячена створенню розвитку держави Ізраїль. Родзинкою свята став концерт симфонічного оркестру під керівництвом особливого гостя – диригента Марка Волоха. Майстер не вперше відвідує Дніпропетровськ. Каже, йому до вподоби і саме місто, і оркестр, з яким раніше вже доводилося працювати. Люди дуже теплі, дуже приємні, дуже відкриті. И замечательный оркестр, с которым тоже очень приятно работать, потому что они показывают большой интерес. Не просто играют, а действительно пытаются понять смысл того, что они играют. Марк Волох впевнений, концерт відіграють саме так, як потрібно, і зможуть передати частинку культури єврейського народу. Для більшої наочності оркестр підготував справжню мозаїку з різних стилів ізраїльської народної музики. Для мене це як типу послання, от представити цю музику тут. І так як я вважаю, що музика – це іменно те, що зближає серця. Антон Мачуло, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.